перевірити роботу одеських правоохоронців. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності за сприяння консультативної місії ЄС з робочим візитом прибув до Одеси. Парламентарії пробудуть у регіоні до кінця тижня. Головні теми зустрічі – масштабна контрабанда, незаконна забудова міста та берегової лінії, а також пожежі, які призвели до загибелі людей. Стосовно подій в Одесі, ми спеціально не обговорювали це питання. Звичайно, це була одна з питань обговорення персонально з прокурором області. Він давав короткий звіт про хід розслідувань. Більшість з цих розслідувань на сьогоднішній день є в судах вже, які, власне, розслідують, і вони тривають досить багато років. Наскільки я знаю, що вже зараз судами прийнято рішення стосовно 23 осіб. І декілька обвинувальних актів по відповідальним особам Державної служби надзвичайних ситуацій передано до суду. I mean, one of the key messages that EUAM always have for all law enforcement agencies in Ukraine is to engage extensively with the civil society and the public. I think this is fundamental to having trustful relationships between law enforcement agencies and the public. And it's also necessary for the law enforcement agencies to be effective, because they need to understand the concerns, the issues that the public actually has. Діалог з правоохоронцями відбувся, але коли саме ми зможемо побачити результати довгих дискусій, поки що не зрозуміло.